25 серпня, четвер. Євангеліє від Матея. Але хто витримає до останку, той спасеться. І це Євангеліє Царства буде проповідуватись по всьому світі, на свідоцтво всім народам, і тоді прийде кінець. Отож, коли побачите мерзоту, запустіння, провіщено пророком Даниїлом, поставлено на святі місці, хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, що в Юдеї, нехай втікають у гори. А хто на покорівлі, хай не сходить узяти речі своєї хати. І хто в полі, хай не повертається назад узяти свою одіж. Горе вагітним і годуючим за тих днів. Моліться, щоб ваша втеча не сталася зимою, ані в суботу. Скорбота ж тоді велика буде, якої не було від початку світу аж понині. Та й не буде. І коли б ті дні не були вкорочені, ніхто б не врятувався. Але заради вибраних будуть вкорочені дні тії. І коли хто скаже тоді вам: «Глянь, ось Христос!» Чи онде, не вірте, бо встануть лжехристи та ложні пророки, які чинитимуть великі знаки і чуда, щоб коли можна було звести навіть і вибраних. Ось я попередив вас. Коли вам отже скажуть: «Ось він у пустині, не виходьте! Ось він у криївках, не вірте!» Як блискавка, що на сході блисне і вмить, аж на самім заході сяє, так буде і прихід чоловічого сина. Де бо є мрець, там і орли зберуться. Дорогі друзі, тема останніх часів завжди цікавить віруючих людей. Вона подорожує безліч не надто добрих теорій. Що поширюється серед християн, спричинюючи непотрібну тривогу. Непотрібну не тому, що слід безтурботно жити і далі коїти беззаконня, незважаючи на те, що світ скінчений, а тому, що жити праведно потрібно завжди, а не з огляду на те, що скоро чи не скоро настануть останні часи. Не зі страху перед ними, а з любові до Бога. Коли ж християни бачать мерзоту, запустіння на святому місці, то мали б робити усе можливе, щоб її змінити на красу повноти на святому місці. Не тому, що бояться кінця світу, а тому, що думають про те, аби прославити Бога. Якщо жити щоденно у любові до Бога та ближнього, то не потрібно турбуватися за питанням, коли настануть останні часи. Господь каже, що останній момент не буде часу узяти речі зі своєї хати, що його прихід буде миттєвий, як блискавка, тож готовими до нього потрібно бути завжди. Зрештою, останніми часами для кожної людини є її умирання. Тоді вона не хвилюється тим, коли настануть останні часи для світу, бо для неї вони вже настали. Господи, дай нам благодать витримати до останку та спастися.